Так, наш татко прибіг з базарчику, і я взяв вишеньок, малинку дітчкам, діточкам взяв. Це нас ми вчора від бабусі привезли абрикоски. Я зараз їм буду варити компотик ось. На компотик все є. Супчик гречаний нас вариться. От така от красота. А прикинеться Матвійчик, то ми підемо всі разом гуляти. На Михайлівську доньку ми там всі разом не були, так що підемо прогуляємося. Так як ти малюєш пташку, так і у тата. Ми сімейно вийшли на прогуляночку. Йдемо погуляємо, розважимось. Мама, страдай ерундою. Ви такі два страдальця. Там киця. Чули? Капець.
Дивіться, як дівчата. Присягнули, зараз близько. Хочеш погладити? Іди погладь біля дівчинки стань. Іди ти погладься. От тут буде тебе любити. Може, барки потихні. Класна мишка. Мені, звісно, буде так. Амандочка? Аманда, ти будеш любити собаку? Ні, скажи. Аманда, ти будеш любити собаку? У мене три смішки в хаті. Ну як це? Це пари, три це не парної, а чотири красиве число. Ну погляньте, це яка гарна собачка яка. Ролька така. Да. Мальчики є у нас тут. А от є мальчик. Вон мраморний. Тут два мальчика, от зверху мальчик. Буся, що робиш? Вік! Що, тебе туди треба? Я представляю це кіно. Мати ще ніби з купальника, щоб тебе туди пускати. Мамо, прочитаю перелітку. Куди пішли? Пішли. Ми потім на майданчик підемо гулятися. Добрий день. Матвійка. Ай. Ов! Ов! Що? Ти куди поїхав, Матвій? Мам, дай скейтборд. Оно Матвій увіз. Yeah.
такі прикольні. Класний, да? Оно, глянь, яка кіса знизу, глянь. Ой, на яких коротких ногах, вона така цікава якась. Так. Тату, дай на ми. А оно, глянь, біла кіця лежить, глянь, ну бач, біла кіця лежить. На, тату. Мама, глянь, яка кучерява? І он ще вона. Тікай. Мам, глянь, як тиза. Да. О, дядя Олега, дядя Олега з тітю Томою така, такі на длинних ногах. Така як рись. Ти бешкетник? Поїхали. Поїхали. Да. Вікторія. Киса? Мура. Киса Мура. Мої топають. Встань. Ну що, ось таким був наш сьогоднішній день. Ми награлися, ми нагулялися і прийшли додому. Будемо зараз вечеряти і лягати відпочивати. Тому вам на сьогодні па-па-па-па. Па-па! До нових зустрічей зараз. Скажи. Пока!